Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь сьогодні у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44, на гуртівні квітів «Флора А». Ой, не робіть сьогодні ані чаю, ані кавусі, а беріть заспокійливе, бо те, що я вам сьогодні покажу, дивитись просто так нереально. Я жартую, звичайно, але чесно кажучи, не зволікайте, робіть скріни, пишіть дівчаткам, уточнюйте ціни, бо лишень вони виставляють, цін не знаю. Ой, сьогодні буде шок, приємний, орхідейний, і розпочинається він із ось цих пафів. Ці черевички приїхали, як бачите, у двох кольорах. Ось такі жовтенько-біленькі та рожево-жовтенькі. Їх небагато, 6 штучок в наявності. Можливо, когось зацікавить, будь ласочка, усю детальну інформацію з'ясовуйте напряму у дівчаток. Також цього разу приїхала лудізія. Це сімейство орхідних, давненько її я ніде в Луцьку не зустрічала. І у лудізії дуже величезний акцент саме на листі, на забарвленні двоколірному її, ніж на квітах. Хоча квіти, я вам скажу, також рясненько квітують, тому не зволікайте, хто зацікавився, пишіть у Флору А. Як бачите, цимбідіуми також цього разу привезли. Такі височенькі доволі. Ось такий оранжевий, цікавезний, ще є білосніжний, ось такий на морозиво мені подібний. Ще один оранжево-коричневий та жовтенький. Також привезли ось такий біглібчик, який має 3 назви. Як ми вже з вами знаємо, це бігліб Гейне, Маккензі, і завдяки пані Дані ми знаємо ще 3-ю назву – це Фріда. Можливо, хтось не має ще цього біглібчика, а хотів би його придбати. Ось, будь ласочка, він один єдиний в наявності. Я не знаю, чи бачите ви цю магію, яку бачу я, від забарвлення оцього стандарту. Ой, я не знаю, хто це. Передати, описати красу нереально, повірте. І сьогодні таких ексклюзивів буде море. Погляньте, ось такий кот у цієї панянки, там коренева шикарна. Я ж у свою чергу наголошую, не зволікайте, робіть скріни, переходьте за посиланнячком, яке я залишу унизу у прикріпленому коментарі та в описі під цим відео на сторіночку Флору А. І, будь ласочка, ось там з'ясовуйте усі питаннячка. До речі, привезли 2 легатоподібних пічіс. Можливо, хтось не має, шукає. Майте на увазі, що вони є. Також ось із цієї легатоподібної гами ще ось така панянка є. Одна єдина в наявності. Не знаю, хто це. І камера абсолютно не передає ось ті магічні переливи неону у жовтий, красивезний колір, аж в золотавий. А ще ж погляньте, яка вона розгалужена і коренева, дуже хороша. Ще в наявності одна однісінька ось така магічна, стандартна красуня. Тут теж нереально красивезні переходи кольорів. А ще ж ця губа жовта. Дуже красиво вона виглядає вживу. Камера дещо її робить тусклою, повірте, вживу. Красивезна. Позаду пелюстка теж у неї бомбезна. В наявності одна єдина балет. Можливо, когось цікавить. І ще ось такий один єдиний біглібчик, який я назвала мультифлорною принцесою. Чому так? Тому що губа геть, як у принцеси, краб трішечки дрібніше, ніж у принцеси, і квіточка менша, ніж у принцеси. Дуже розгалужений, адже це мультифлора. І все ж таки, скоріш за все, що це одна із принцес, можливо, саме мультифлорного типу. Квіточка десь 7-8 см. Уточніть, будь ласочка, у продавців напряму, вони вам точно поміряють, скажуть.
Я ж єдине, що можу додати, що буде квітнути у вас постійно, бо це такі сорти. І кот поглянемо, трішечки стерся, але більш-менш зрозуміло. А ось це більш крупноквітковіший бігліп, і це не принцеса, а рожевий бігліп. Дуже також магічний, якщо бачите. Своєрідні оці рожево-барві переходи, білосніжна губа, форма губи вражаюча. Ой, не знаю також, хто це. Можливо, когось зацікавить. Майте на увазі, одна єдина в наявності ця красуня. І поглянемо ще її кот. А він у неї ось такий. Один єдиний в наявності ще ось такий бігліпчик. Неймовірно красивезний вживу. Мені здається, що це шагал. Точно не знаю, можливо, знаєте ви, підкажете, і буду дуже вдячна. А ще один єдиний в наявності ось такий крупноквітковий бігліпчик, який я назвала вишиванка. Оте поєднання крапу на губі так здаля виглядає, немов хрестиком вишита сорочка чоловіча. Правда ж? Ні, ну подивіться. Це український бігліп, ну реально український бігліп-вишиванка. Нагадую, він один єдиний в наявності. До речі, погляньте ще на ось цей стандарт. Також тут гама така красивезна, не просто крапунчик, ні-ні-ні, не знаю назви. Вживу нереально красивезний. Поєднання кольорів вживу також не просто чорничні плямки, а з неончиком навколо цих розводів. Ой, покажу вам на фоні його ще новиночки бігліпа. Бачите, в одній кольоровій гамі вони і доповнюють один одного. На рахунок новиночки. Ось це ексклюзивчик. Бігліпчик, який на перший погляд дуже подібний на бігліп Untold Stories, але... Сказав виробник, що це ексклюзив, він виготовив одну лишень партію, яку розіслав в деякі країни і більш вже не буде вирощувати цю красу. Правда, неправда, не знаю, але майте на увазі. Ще ось такий красень, один єдиний в наявності, також крупноквітковий, розкішний, зимовий такий бігліпчик в такій гамі. Смачній, вишнево-білосніжній. І один однісінький, ось такий, ніжно-ніжно-лимонний. Також не знаю, хто це. Можливо, ви подумаєте, що це лімончело. Ні-ні-ні, він набагато світліший. Також в подібній кольоровій гамі ще ось такий є бігліпчик. Це також не лімончело. По-своєму дуже-дуже розкішний бігліп. А ось це якраз і є лімончело. Лімончелки також привезли в шикарній якості. Можливо, хтось шукає. Знайте, вони є. І не зволікайте. Погляньте, яка красуня. Ось така красуня подібна дуже на кам'яну троянду. Бо в неї також ось ця білосніжна кайма по пелюсті. Але губа, бачите, наскільки цікавіша ще. Одна єдина в наявності. І ця панянка одна єдина в наявності. Також не знаю, хто це. По-своєму шикарна. Погляньте, яке поєднання кольорів губи і пелюсток. А ось це третя панянка. Вона також одна єдина в наявності. Пелюсточка у неї також дуже-дуже пластикова, гарна, бархатиста. Я вам покажу. Ось, як бачите, така губа. Так що є в наявності три панянки між собою подібних, але дуже різних. Не зволікайте. Погляньте. Ну, погляньте. Ой, я не знаю, ви там п'єте ті заспокійливі чи ні, бо мені вже не помагає. Шикарний, шикарнючий бігліп під назвою «Сонет» крупноквітковий з розкішною кореневою. Ні-ні, ви добряче так придивіться. От придивіться, як я. Погляньте, яке поєднання кольорів. І теплих, і холодних. Ой. А ось це. Погляньте, яка смачна орхідея. Стандарт, але який красивезний.
Знаєте, дивлюсь, і мені здається, що я знаю назву, просто я вже не можу пригадати, бо така кількість орхідей, що нереально усіх запам'ятати, і в голові аж паморочиться, очі розбігаються, ой, тримайте мене четверо. Ну, от як тут можна просто спокійно реагувати? Нереально, погляньте. Родзинкою цього бігліпа є, як бачите, ось такі веснянки ненав'язливі, красивезні, ой. А коренева у нього яка? Лишень погляньте. Також неймовірно красивезна. А ще є ось такий бігліпчик. Ех, не менш вражаючий, не менш смачніший. Погляньте. Один краще іншого. Він також один єдиний в наявності. Бомбезний, бомбезний сьогодні завозик. І трішечки ніжніший, але не менш красивезний. Ось такий, як морозиво, із потічками джему. Ой, які сьогодні квіти. Такий кот на горшечку. І цього разу, давненько ж не було, пінніфів привезли. Погляньте, погляньте, який насичений. Того якраз плямистого крапу, скільки багато. Не блідий, а якраз такий, як потрібен, от той красень пінів, якого ми обожнюємо. Можливо, хтось не має. А ось ця панянка дуже подібна на Інтермес. Хоча це зовсім не вона. Адже Інтермес також є. Віднайшла я його. Ось тут він заховався, бачите? Цього разу привезли ще диких котиків, але не простенький, погляньте, який ексклюзивний. Бачите? Тут плямки не плямки, а я не знаю. Немов розводи. Дуже красивий. І дуже щільна пелюстка. Один єдиний в наявності є Violet Sun. Хто ще не придбав минулого разу, свіжесенького привезли, але одного, єдиного. Ексклюзивчик. Барселона також в наявності. Ой, а тут погляньте. От як я вам маю описувати цю красуню? От як? Крупноквітковий шедевральний стандарт. Із магічним поєднанням кольорів. Сьогодні суцільна орхомагія. Бачите? Ще такого бачили? Стандарт стандартом. А який же ж він красивезний. А бачите, от те біленьке окантування по губі. От вам і а-ля Барбі. До речі, Барбі-вентилятор також є. Це все вони в одному єдиному екземплярі, але відрізняються певними нюансами між собою. Як бачите, я навіть слів не можу підібрати. Один краще іншого. Попросту будете дивитися це відео 2-3 рази, бо це орхокайф. До речі, в цього вентилятора ось такий код, бо зазвичай у них на горшечку пише просто мікс. І ще ось такий вентилятор. Ой. Цей геть здаля, як мальва наша українська, колохати. Я вас єдине прошу, не зволікайте, робіть скріни і пишіть дівчаткам, бо довго ця краса не затримується, повірте, це все ексклюзиви і не за шалені кошти, більш-менш бюджетні ціни. Уточнюйте усе в дівчаток-продавців. Ще ось така є красуня. Ви подумали одразу, що це Сурфсонг, ба ні, погляньте. Папая, не папая, бо губа інша. Але геть подібна на папаю і форма пелюстки інша. Але ж така самісінька смачна, як папая. І більш крупноквітковіша, ніж сурсонг. А ось ця. Ця взагалі папая якась змішана з манго. Дуже насичена, дуже крутезна. Це також не сурсонг. І вона також одна єдина в наявності. Тому невеличкі нюанси з попередньою красунечкою. Але, певно, потрібно брати дві, бо дуже-дуже круті. От хто полюбляє такі гами, хто має сурсонг, чому б не взяти йому подруг?
у свою орхоколекцію. Продовження вентиляторів. Цього разу білосніжний, ось такий, каскадний, крутезний, крупноквітковий. Із таким невеличким рогом на губі. Пелюсточка трішечки рожева позаду. Ой, красивезний, розкішний. Та що описувати? Окраса колекції. На жаль, кот не вказаний, як і в більшості орхідей, лише мікс. Але розкішний. А ось цей, який, погляньте, я його назвала крижане серце. Бачите, там такі ненав'язливі судини, капіляри по пелюсті. Ой, розкішний, магічний. Ну, а тут, як побачила, то чуть не впала, чесно. Невеличка квіточка, така пластикова, цупка, погляньте яка. Щось я нюхала, мені ще й ароматить, не знаю. Там і так пахущів багато, але яка крутезна, хто це не знає, підкажіть, виручайте. Дивимось далі на магію, на орхомагію. Ось погляньте, стоять собі там стандарти, які привезли, поки їх не висмикнеш. І от тоді лишень починаєш розглядати. Погляньте, яка краса. Якась така, немов у димці, рожевій, тьмяній, але з діамантовим напиленням. Дуже красивезна. Стандарт такий крупноквітковий, магічний. А ось це піглібчики, проте мультифлорного типу. Як бачите, дерево-кущики. Вони компактні, дуже розгалужені. Погляньте, які рясно-квіткові. Ой, а ті бутони, як намистинки. Краса. Подібний на ромблон, правда ж, але губа інша. Також крупноквітковий біглібчик. І у нього, до речі, на горшечку ось такий кот. Можливо, комусь знадобиться. Коренева прекрасна. А мені здається, що це зелений дракон. Погляньте, фісташково-оливковий. Красивий. Можливо, хтось шукає, він також є. Майте собі на увазі. Ой, красивий, красивий біглібчик. Давайте ще у нього кот поглянемо. Ось такий кот, там коронева дуже хороша. В наявності ще є Аладдін, біглібчик мультифлорного типу. Серед стандартів привезли Албуфейру, Сурфсонга, а також жовтеньку Саммерлайт на бутонах. І привезли бігліпа новиночку симфонію. Ой, на камері він виглядає звичайно, але вживу дуже крутий, бо квітка майже 12 см, така добряча тарілочка, красивезний, розкішний. І з коронавою не менш ефектною, повірте. До речі, ще один однісінький в наявності є ось такий біглібчик. Квіточка десь 9-10 см. Подібний на джентльменчика, але це щось інше. Також дуже-дуже красивезний. Ось такий пишнулечка. І ось такий у нього кот. Ще ось в наявності є такий стандарт. Мені здається, Вінтерлав. І серед стандартів є болота. Красивезна. Тут також поєднання кольорів на пелюстках. Вогонь. Серце дракона. Леко-фантастик. Пишнулька. А також, на перший погляд, здавалося би, простенький стандарт, але погляньте, який він. З родзиночкою навколо колонки. Ось той чорничний крап. І вже який ефектний. Моушен також є. А ще погляньте, які бігліпи. Не знаю, хто це. Ой, ну красивезні форми.
сама пелюстока, яка цікава. Стеленбош є. Також серед стандартів є Вашингтон. Свіженький, розгалужений, на бутонах. Андора. Також. Вибір стандартів взагалі дуже шикарний цього разу. Ще є крупноквіткові білосніжні. Ну, це вже не тарілочки, це вже кастрюльки. Вінсор. А також, мені здається, що це Пінк Леопард. Також дуже крупноквітковий, красивезний. Ух, ще ось така мультифлорка є. Не знаю, хто це. Дуже-дуже гарненька, акуратненька. Страубері кейк. Ось такий. До речі, зараз вам щось покажу. Під замовлення можете замовити ось такі креативні на подарунок ванни. Погляньте, вони з гіацинтами. Цікаво так, правда ж? Ціну не знаю, напишіть дівчаткам, вони вам скажуть. Цього разу привезли. Ох, давненько їх вже не було. Тоші привезли. Можливо, хтось ще не має, обов'язково собі придбайте. Красуню, бо трудівниця, ох-ох-ох, ще та. Дуже вже ж вони красивезні, якісні. Погляньте короневу. Ой-ой-ой-ой-ой, яка краса. Дуже класний вибір сьогодні навіть Fancy Freckles. Також їх давненько не було, хтось, можливо, шукає, знаєте, що. Вибрати, повірте, є з чого. Вони також дуже якісні, в гарному стані. Ану-ну, погляньте. Golden Beauty чи ні? Ну, ось таких красунь привезли. І Golden леопардів також. Крупноквіткових, розкішних. Ми вже їх добряче знаємо, але, можливо, хтось шукає. Також в наявності є Гоя. Ой, також милота, яка красивезна. І ароматять на всю катушку Будди. Ой, який вибір їх. Як і міла. Також прекрасний вибір. Це вже я вам на мультифлорку перейшла, показую. Міла, красива, дуже-дуже. От дійсно, назва їй ця підходить. Дуже влучна. Ще привезли Бользано. Це також мультифлорка. Також Аромо. Коронева хороша дуже. Руденькі, красивезні, акуратні красуні. А ось серед жовтих є ще Сентідо. Також Аромо. Квіточка у неї трішечки більша, крупніша, до 7 см. І, звичайно, Сан-Жуан. Красивезний пан. А ось це новиночка. Погляньте. Ой, тут такі акуратні, дуже-дуже акуратні у нього веснянки на пелюстках. Погляньте, яка кольорова гама, ніжна, як дюймовочка. Дуже цікавезні, не знаю назви, можливо, ви знаєте. Їх дуже багато привезли, вибір. Колосально величезний. Але ще що хочу зауважити, що ж ті ж самісінькі весняночки ще ж і на листочках. Погляньте, такі акуратні, милота милотою. Ой, знаєте, як в казці побувала. Але це не все. Адже ж бачите, яка краса ще є. Ой, ось таке забарвлення квіточки. І розкішне, шикарне забарвлення, варігатне листя. Ой, краса неземна. На горшечку, до речі, підписана назва. Зараз я вам все покажу. Погляньте. Підписаний цей сорт як Magic Leaf. Коронева хороша. Ну що, поробили скріни? Тоді гайда у дірект писати дівчаткам Флори А. Оце так ми, Орхо, кайфанули з вами сьогодні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!
продовжуємо триматись. Дякую за перегляд.